У вас з лайвами. Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми. І цікаві з важливими. От ви почули голос, нібито з нетрів студії, який казав, а що у вас тут з лайвами? І це не випадковість, тому що дійсно ми будемо говорити з людиною, яка в цих лайвах не просто шарить, вона їх вміє робити так, як мало хто. Тому що сьогодні нам, так мовити, надав честь послухати і поспілкуватися з собою дуже відомий український музикант, письменник, поет. І, звичайно, організатор одного з найкрутіших фестивалів, який я дуже сподіваюся, що після того, як закінчаться бойові дії, відновиться ще з більшою силою. Це фестиваль «Бандерштат». Ну і все це, звичайно, Сергій Мартинюк, який у нас лідер ще й гурту «Фіолет», і своїх купи проєктів «Колос», «Колос енд Бразерс». Нічого не забув. Будуть нові ще два, але про них якось іншим разом поговоримо. Але в даному випадку, друзі, давайте я зараз включу Лесю Герасим'юк. Зараз такі плачі мають на задньому плані, а з іншого боку мої редактори мають такі, боже, він опять на Нацраду наїжджає. Ні, я не в плані Нацради, я в плані того, що пані Герасим'юк колись вела слізливе шоу на каналі. І от зараз ми Сергія Мартинюка спитаємо, от про що? І це, до речі, без жартів. Справа в тому, що Сергій має абсолютно унікальний досвід, я би сказав, досвід бути, стати батьком і бути батьком під час того, що зараз відбувається, величезної війни. І як це, от скажи мені, будь ласка, от тим більше твоїй дитині трохи більше року зараз, от як це все особливо зараз переживається? Мені навіть страшно уявити з точки зору того, ну, ти сам, якби не найбільш приємні відчуття щоночі, да? А коли у тебе ще маленька дитина твоя поруч, коротше, от як це? Вибач, якщо це дуже якесь таке, я ж кажу, що я Лесю Герасим'юк включаю, ну прям от давно хотів тебе спитати. Це питання на часі, точно. Взагалі, момент, коли ти стаєш батьком, багато що міняється в твоєму сприйнятті в плані відповідальності. В плані відповідальності за рідних і всьому іншому, а війна це, звісно, все підсилює. Так історично склалось, що моя жінка дуже вперта, тому фактично вже на третій день після народження Єви в Луцьку, ми в Луцьку народжували, вона повернулася разом зі мною в Київ, і весь цей час, не хоче ми були в Києві, ні за кордон, ні на малу батьківщину, на Волинь. І, звісно, моментами це справжнє психологічне пекло було. Далеко не треба йти. Останній місяць шахіди, ракети, вся ця двіжуха, типу, навіть коли ти на день-два виїжджаєш десь на концерт, це неможливо. Спати, місце собі знайти, типу. Твої там, а ти зараз тут. Та. Розуміння того, що робити, хапати дитину, вибігати в коридор, в туалет, спускатися з 9-го поверху ліфтом в бомбосховище, яке... Абсолютно не бомбосховище і взагалі не дуже пристосовано до того, щоб таким бути. Тому все це дуже важко. До чогось звикаєш, якусь кількість тривог просипаєш, хочеш чи ні, хоча потім зриваєшся, підбігаєш до ліжечка, дивишся, перевіряєш і не за себе переживаєш, кінець кінцем. Слізливо звучить, але і не знаю, коли це все закінчиться насправді, чи закінчиться найближчі роки. І мусимо розуміти, що в цьому всьому нам треба жити і тримати кукуху на місці, і свою, і дітей, які в цьому всьому виростають. Я єдине, за що тішуся, що я оцього всього не буду пам'ятати. А коли дійде до більш-менш свідомого віку, то маю надію, у нас вже не буде обстрілів над Києвом. І не знаю, що має статися, але... Я от Сергію казав під час перед ефіром, і в ефірі теж повторю, от... Все фактично покоління тих музикантів, які, я думаю, були нашими з тобою там кумирами, я не знаю, да? Тобто те от покоління 60-х, 70-х років, це ж в основному люди, які народжувалися, повторюся, під час війни, під час великих бомбардувань. От подивіться, там Beatles, Rolling Stones, The Who, там тре-те-те-те-те-те і так далі. За те, як вони тусить будуть, коли виростуть, а? За ціни, а? За нас з тобою, а? Якось по-старіковськи прозвучало. Все, нафіг, закриваємо тему. Ні, все, хватить. Бо якось реально вже не дуже добре. Добре, я тоді давай краще перейдемо до того, як у тебе виходить бути настільки продуктивним в творчому плані під час війни. Розказуй, будь ласка, про всі свої новинки. Музичні, письменницькі, поетичні, ну, в общем, будь-які... Ну, з продуктивністю фігово. Скажу відразу. Це у тебе фігово, так називається? Це для мене фігово. А, окей. Ну, я не знаю, як там в колег-музикантів, за всіх не хочу відповідати, але в мене за рік не зникло відчуття недоречності. Є так? Кожен грьобаний день, коли в нас є якийсь реліз, коли в нас є якась новина, я 10 раз думаю, давати менеджменту відмашку виставляти, то й пощі не виставляти. От зараз записали нову пісню про літо, ми ще й не видавали нічого. Вона життєстверджена, вона якраз про ту кукуху, яку треба тримати на місці. Але в мене знову сумніви, видавати, не видавати.
Ну, але ми справді не сиділи, склавши руки, хоча б тому, що мали щось робити. Якщо я вже не пішов воювати, от допомагаю волонтерам, знайомим так працювати, то я вирішив робити те, що в мене, в принципі, виходить робити. Дякуючи Українському культурному фонду, ми минулий рік альбом записали. Туром навіть приїхались на підтримку полку «Азов» взимку. Невеликим туром, 8 міст, це для «Фіолету» дуже маленькі мандри, насправді, але спромоглись на то, що спромоглися, на жаль. І зараз знову-таки видали трек буквально нещодавно з Артуром Даніеляном, записаним перший, після 24 лютого, який не є фактично рефлексією на війну, як такою. Радше про той досвід, з якого ми почали нашу розмову, мій батьківський досвід, бо все переосмислилось, що таке любов, що таке близькість, що таке відповідальність, що таке я кінець кінцем своїми якимись вадами, хибами, з якими треба щось робити, бо не дуже би хотілося, щоб дітвора вдома перебирала це все від тебе. От в тій пісні це все. Плюс диво, фантастика для мене, але я закінчив роман свій новий. Ну, робота над яким... рік тому, та, три роки кажеш. Тривала, типу, ми зараз редактуру завершили, бо повномасштабне вторгнення, війна, вона поставила все це на паузу. Я вже думав, не допишу. Воно десь перегукувалось з реальністю, тому що я писав про ветерана Іловайського котла, про ПТСР. З одного боку, річ вже для більшості українців зрозумілою і знайомою, не треба вже пояснювати, що таке посттравматичний стресовий розлад. З іншого боку, я не знаходив в собі сил змусити себе і все це завершити. Але це завершилося в жовтні або в листопаді. В українському видавництві «Наш формат» вийде мій четвертий роман. От, я чекаю цього страшенно. Це так, обіжно по планах, з Бандерштатом не склалося цьогоріч. Ну, а як можна проводити великі фестивалі? Ну, проводять фестивалі, вже проводять, але ми вирішили не роз... Ну, файне місто буде, наприклад. Файне місто буде? Вони перенесли, правда, з Тернополя у Львів, ми там будемо виступати 28-30 липня. Садовий дозволив провести фестиваль. Він частково open air буде, а частково це територія Fest Republic, велика сцена на вулиці буде, кілька менших сцен в приміщеннях. От. Ну, знаєш, і таке... плюс Холодний Яр буде фестиваль менших форматів. Ну, то зовсім інше. Холодний Яр, ти знаєш, зібратися під ватру і з друзями згадати тих, кого там ти вже не побачиш. Ну, і з іншого боку, в Києві концертне життя опанерове теж відновилось абсолютно. Постійно заходи на ВДНХ проходять, відкриті КВЦ «Парковий». Тобто, чим це не фестиваль? Ну, взагалі, просто ми маємо конкретно в Луцьку, конкретно на Волині, певне несхвалення з боку громадськості. Навіть проведенню так фестивалю. А чому, поясни? Недоречно. Фактично, раз в кілька днів відбуваються поховання, прощання з вояками. Це паралельно правда фестиваль. А ми якби робили, то б робили цього року дводенний там в замку Люберта, наприклад. Були в нас такі думки ще кілька місяців тому, але ми прозондували реакцію середовища, влади місцевої і все, і зрозуміли, що не хочемо стикатися з цією стіною хейту, навіть попри те, що ну, в нас так якось на Волині. Хто був на Волині, хто щось робив на Волині, той знає. Да, Волинь, це прям такий, є там така історія. Навіть якщо ти збереш за фестиваль гроші на 10 пікапів, пофіг, людям це не буде важити. Для них все одно Бандерштат – це будуть танці на кістках. І хоча Бандерштату стільки років. Да. І, що він... і гинуть наші колеги з Нацальянсу постійно. Постійно. Типу, і людям це не важить. Ми вирішили все-таки видихнути і перенести на наступний рік. На жаль. Хоча я не вважаю, що це правильно йти на поводу в громадськості, бо ми для громадськості маємо візії формувати, але ніхто з колег не має зараз моральних сил з цими срачами, хейтом та-да, стикатися. Ну, хоча, і навіть кажучи, тратити на це час, грубо кажучи. Я просто хотів би прямо от реально уявити, хто би зараз кинув пред'яву фестивалю Бандерштат. Якщо б він вирішив. Повір мені, я б цей срач би вліз з усіма своїми... Ти не знаєш Луцький Волинь, не знаєш. Ну тут я, так. Да. Волиняк – це серйозна тема, я згоден. Просто, ні, ну треба розуміти, що ви там, ну, Волинь дійсно дуже залучена, як і всі регіони зараз. Ну, коротше, так. Да. Ну окей, вирішили. Якось так, так. Да. На жаль. Мені дуже шкода, бо дуже хороший фестиваль, і я щиро бажаю, щоб він був обов'язково, був ще більший, ніж... До речі, в замку Люберта це хороша ідея. Загалі, ну, людей там небагато поміщається, там ми б помістили 4-5 тисяч людей десь, але нам би вистачило. Нам би вистачило, щоб зібрати гроші на якусь кількість автівок, от, і не просто це перетворити на розвагу, на просто тусовочку. Хоча я навіть в цьому зараз біди великої не бачу, чисто з точки зору психологічної розрядки. Не бачу. Да? Я ніколи не поділяв оцих всіх
розкладів, типу, життя йде і... Слухай, а от разу ж ми про це заговорили, мені просто дуже цікаво тоді, от якщо можна, знову ж таки, тут думка Сергія якраз важить, як мало кого, тому що це людина з організаторським досвідом проведення фестивалю в понад 10 років, причому в дуже різні 15. Історичні епохи, називаємо це так, тобто навіть в епохи, коли... я це знаю, просто на Бандерштат приїжджала купа СБУ, там сиділо отак, наушнички дивилося. Українські націоналісти зібрались на свій шабаш. Я знаю, відвідділ, я знаю ваше прізвище, хто туди їздив, ну менше з тим. Так от, а як, я не знаю, ну як би це правильно сказати, от як би ти сформулював якісь от зараз, от в тих умовах, в яких ми живемо, якісь принципи ставлення до розваг, як проводити їх, як не проводити, якісь певні, може, я не знаю, критерії, які ти сам для себе бачиш? Ну, мені здається, що за цей рік сфера випрацювала ці певні підходи, mm-hmm. тобто відверто розважальних, відверто якихось таких типу гедоністичних розкладів Одеса. Немає. Це вечірки, це напівзакриті вечірки. Аркадія, якісь... подивись. Можливо, я все не відслідковую, напевно, що це попри те, що в Одесі оце і міни постійно дивують. Пофіг, Ібіса... От, загалом випрацьована схема, це дуже часто, в більшості, 99% це благодійні заходи, це заходи, на яких полюбас збираються бабки для військових там, чи для там... Ну, для потреб сил оборони. Все розуміємо, так. Да. От, випрацьовані моменти, в принципі, навіть із артистами, із усім, дуже показовий кейс з Лободою зараз, з Осокором, типу, громадськість натисла, дали задню, типу, ну таке собі. Хоча викувати почали спочатку. Та-та-та-та-та-та, помітив, типу. Тому все воно плюс-мінус випрацьовано, але вивести це на якийсь там позаморальний, там якийсь законодавчий, чи ще якийсь двіж неможливо. Ми не можемо поки що з інститутом репутації розібратися. Ну, от, окреме питання, про яке можемо довго говорити. Тому я це уявляю собі так, типу, організатори зараз цілком свідомі, в які часи вони це все роблять. Це не має бути тупо якийсь гедонізм чистопородний. Це завжди має бути соціальна благодійна складова і таким чином компенсувати будь-які там, знаєш, моральні зауваги з боку суспільства. А такі будуть, от, особливо підписників там. Фейсбука. Я бачив просто на прикладі «Файного міста», коли вони оголосили, зрач, що фестиваль буде в перші тижні. Це мрачняк Панісло, був. Да? Ну, не в їхніх, але десь там умовно якісь інші видання українські інформаційні публікували, там мрачняк, що хлопці вмирають на сході, а ви тут тупо танцюєте, бухаєте, ужираєтеся. От, на жаль. Тому так, тільки такий механізм, все. І просто мені от цікаво, розумієш, ну от, я розумію, що ти трошки, ну, але от з точки зору, Я знаєш, чим далі, тим більше, тим менше сприймаю оцю всю історію про культурний фронт і так далі, знаєш, особливо після історії різних, типа там ще Гіляйко. Но от з іншого боку, я ніяк не можу зрозуміти, ну, нам все одно придеться якось навіть гедонізм якийсь певний допускати, якщо, ну, тобто, ну, ми можемо допустити, що у нас просто вмре ціла галузь людей, вмре там цілі там клуби, то-то-то-то-то-то і так далі. Ну, і хто, кому від цього Ну, я за компроміс. Ну? Я не хочу там заборонити гедонізм, відпочинок і все інше. Я хочу, щоб в таких заходів був певний коефіцієнт корисної дії, соціальний, як ти правильно відзначив. Типу так. А оці всі історії з Одеси, все іншого, типу, такі характерні, знаєш, історії навіть ще за часів ковіду, коли вся країна не працювала, індустрія стоїть, пацани. Пацани, типу, якась автономна республіка, знаєш, свої неписані закони співіснування. От. Тому тільки так. Ніхто нічого не має забороняти. Типу, моральний дух має якось плекатись віддушиною, типу, тому що люди донатять, люди хочуть хоч трошки відпочивати, десь випускати пару, типу. Можна це, звичайно, купити водяра, нахірячитись вдома, там обригатися. Це я бачу кожен день на роботу. І не на собі, але це не завжди так працює. Типу, я за те, щоб. Ну, коли ми говоримо про заходи, про гедонізм, то маємо розуміти платформу цього всього, культура. Я точно за те, щоб все це розвивалося далі, не стопорилося ніяк. І те, що я зараз за рік останній спостерігаю, то в Україні абсолютно йде піднесення культурне. Так, я можу оперувати, я не буду цифр називати. Мій хороший друг працює в одному з топових українських видавництв, то, наприклад, за 2022 рік по продажах книг, це книговидавнича сфера, було в два рази більше книг продано, ніж в 2021 році, це приклад. На прикладі «Фіолету» і низки наших знайомих артистів кількість прослуховування нашої музики на стрімінгах виросла в середньому в два з половиною рази. Це не тільки наша історія.
Тобто відбувся приток якісних юзерів, так би мовити. І це українці? На українське, звісно. Це мова, ну, про книги, про музику, це все українці, так. А хто? От, мені дуже цікаво, от, може ти... Я не зовсім уявляю, типу, то хто це? З одного боку, я розумію, відбувся якийсь масовий відтік російської музики, і багато хто от прям повидаляв якихось типу до того, на їхню думку, адекватних артистів. Я сам з таких людей. У мене, зізнаюсь чесно, в мене була низка російських, наприклад, артистів. У мене була, був Кровосток, у мене була Зефіра. Хоча Кровосток виступив категорично. Ні, я розумію, я знаю. Вони одні з небагатьох, хто з перших днів замість «не твойне», угу, цього такого абстрактного, написали чітко «Путін». Війна, типу, ну, до речі, всяких до їх честі зазначимо, це та, правда. Та я бачив, як Антон Черняк слово «поляниця» говорив, відео гуляло інстаграмом, дуже дивно. Але не будемо хороших русських тягнути сюди і тим паче шукати їм місце в нашій системі координат. Тобто я бачу піднесення. Війна спровокувала оцю всю історію. Хто ці люди, не знаю. Перевзуті, не перевзуті, перероджені, так би мовити. А вік, от мені цікаво, хто це? Це от хто? Це, ну, в нашому молодь випадку це 18-36. Ага, тобто не молодь, тінейджери навіть. Ну, молодь, да, але не тінейджери там, наприклад. От, бо мені от, наприклад, коли я бачу в наших чартах інстасамку, там, наприклад, і мене цікавить, ну, я не маю виходів на статистику, хто ці люди. Але в більшості це молодь, бо я неодноразово стикаюся з різними відосами в інстаграмах, де умовно гуляють люди Києвом в наші дні, запитують, що ви слухаєте. І молодь, тінейджери, саме вік оцей 14-17, російська музика, може, не з них клас плейлистів. Типу, ну, типу, знаєш, це а не протест, немає, не співвідносять війну і російську музику. Коли таким людям щось, ну, якщо я мав дискусії з ветеранами, не з ветеранами, скажімо так, з людьми, які пройшли полон, пройшли Маріуполь, пекло, і вони мені доводили, що нойземці, порнофільми і так далі. Ну, в мене, я не почуваю за собою ваги і сили сперечатися з цими людьми, які чому пройшли таке пекло. Не знаю. Ні, чекай, не знаю. Музики? Ні, ну мається на увазі, вони просто чітко мені наводять зі свого боку аргументи, що типу, що це за історія взагалі, чуваки зразу заявили позицію, виїхали за кордон, виступають проти одного другого. Я їм пояснюю зі свого боку, що це взагалі зараз не на часі будь-які прояви російської культури в нас, багатьох людей російська мова тригерить, російська музика, типу, це все не працює, типу. Мені заявляють, що Noize MC не воює з українцями, він підтримує їх. Я вже втомився від цих дискусій, якщо чесно, Богдане. Так не мало би бути, що я би мав таке говорити. Але... Ну, як це реальність? Просто вибачте, це... Я не знаходжу аргументів, скажу відверто, не знаходжу. Просто, знаєте, ну, знову ж таки, мені чому дуже цікаво це від Сергія слухати, бо Сергій, по-перше, я... в мене хороша пам'ять, я дуже злопам'ятний. Сергій якраз один з тих дуже невеликої кількості музикантів, які ще до широкомасштабного вторгнення, і ще тоді, коли, в принципі, в більшості музикантів не виникало питань з точки зору там навіть в Москву поїхати повиступати, навіть після 2014 року. Угу. Сергій був один з тих, хто мав дуже жорстку позицію з цього приводу і достатньо серйозно через це вигрібав, повірте. І в нього були проблеми через це, і ставлення до нього багатьох ублюдків було відповідне. Тому от коли Сергій таке говорить, чесно, це прям дуже цікаво. З приводу, що ти вже втомився доводити. Я, от, реально, ну, а що... я не втомився, в мене аргументів нових нема. Ну так, да, так. Да. В мене нема аргументів просто-напросто. А що ще має статися? Я не знаю, ядерний удар? Чи що, я не знаю, Каховське АЕС? Що ще мало? Я не розумію. Все одно російська мова і це й не співвідноситься, да? Тобто і російська і ця історія. І це було... Ну, типу, є ще інший розклад. Недавно буквально я мав суперечку з одним військовим, знайомим. В хороших стосунках він мені доводив, що російська мова таке саме надбання України, як щось, і чому ми маємо російську мову віддавати русні. Якщо це частина нашої історії, частина нашого культурного коду. Ні, ну це просто не, це неймовірно просто. Ну от як? Я просто не можу це зрозуміти. Ну, я так розумію, що ці люди репрезентують певний відсоток нашого населення. Ну, Арістович на них отмітить. Які схожої думки, типу. Я знову-таки не можу людині, яка на сході, на передовій, звинувачувати її в тому, що, типу, не те, щоб військові це святі люди там і так далі, але я ж на сьогоднішній момент я в пошуках аргументів для от таких історій. Я в пошуку. Я справді над цим багато міркую. Хочу тобі скажу свій аргумент. У мене теж такі були. Кілька, на жаль, з хорошими людьми я навіть посварився через те. Ну от одного людину я дуже добре зміг збити з позиції, так би мовити, в нашій бесіді. Я його прямо спитав, скільки в тебе загинуло твоїх побратимів в роті? Ну, людина сказала.
Я кажу, ну, а ти розумієш, що якби не було російської мови отут би, то ніхто би сюди не прийшов захищати цю мову, і ніхто б не загинув. Ну, я не знаю, чи зайшло, але в усякому разі на цьому наша дискусія трошки притлумилася. Але це хреновий аргумент, насправді, який я би волів більше не використовувати, чесно кажучи. Просто я не знаю, ну, от що ти скажеш такій людині? Пояснювати в черговий раз ніби абсолютно очевидні речі про те, там, що те, що ми з тобою на пам'ять знаємо, можемо 10 тисяч раз проговорювати. От я просто не розумію. Вже просто проблема в тому, те, що для нас очевидно, для людей ніфіга не очевидно. Можливо, через культурний бекграунд. Я постійно думаю про те, що я виростав в абсолютно україномовному середовищі. Я просто про себе. Я перший раз вживу російську мову почув років 15, щоб ти розумів. Вживу. Не з телевізора, не з радіо. 10, так, от, типу, розумієш? Я інколи себе думаю, ну, що я не розумію соціокультурних обставин. Тобто я розумію, як відбувалася русифікація. Мене просто, мені голову перевернула частково книжка про шістдесятників, недавно в Баба Галамазі вийшла, про те, що ну, майже всі шістдесятники тих часів, це так чи інакше перевзуті. Тобто все це були в більшості російськомовні люди, які в якийсь момент десь в культурних колах починали спілкуватися українською, але в Києві на 60-х, 70-х до української було настільки негативне, зверхнє, як до слюдського ставлення, що люди російськомовні зі сходу України, як Дзюба, той же написав «Інтернаціоналізм чи русифікація», був змушений принципово після зауваження про те, що він селюк і бидло, перейти у всіх буквально, ну, тобто я розумію, чому так сталося, я розумію, як відбувалася русифікація, скільки років відбувалася, типу, я розумію причинно-наслідкові зв'язки, але ці люди би теж мали розуміти, що це не був їхній вибір. Це нав'язано російською імперією в будь-якій там радянській, царській, будь-яких інших формах історія. Це не наш культурний код. Ні разу не наш культурний код. Те, що, ну, звісно, коли людина виростає в абсолютно російськомовній сім'ї, якою вона мовою має ще говорити? В умовному Харкові, там, Одесі, чи в Луганську, чи в Донбасі. По-іншому не може бути. Але це не є частина коду. Тобто те, що умовно ти в свій час народився на американському рабовласницькому півдні, типу, і був частиною цієї системи, не перетворювало тебе автоматично на раба, тільки тому що твої батьки були рабами там і так далі. Типу, люди цього не хочуть розуміти, приймати, типу, не знають історії, не розуміють знову-таки причинно-наслідкових зв'язків, чому вони мають отаку саме позицію, а її витоки цілком зрозумілі. Для мене особисто. До речі, от давно хочу спитати, от ти ж з Дубна родом, правильно? Так. От як в основному от місцеві твої знайомі, там, особливо ті, хто не поїхав з Дубна, і там лишався, як вони ставляться до тебе, до твоєї творчості? Добре. Немає? Ну, і було таке, правда, це правда не Дубно, а Луцьк університет на зустрічі, по-моєму. 5 років після закінчення університету мій одногрупник до мене підходить, каже: Сергію, можна з вами сфотографуватися? А ти йому сказав, запишіться домов, вчора домов прес-секретаря, да? Не був казати, що я йому сказав. Чувак, це слава, ти ж розумієш? Нормально ставляться, нема ніякого. Я, ну, такий був момент, знову-таки повертаємося до злободенності нашої. Минулого березня загинув мій однокласник Саня Школярчук, розвідник. Ну і так вийшло, а за рік до того чи два ми збиралися класом, зібралося щось 12. На його похорони приїхав майже весь клас, типу, і ті, що в Дубні були, і ті, що були з інших міст. От, тому таке. Ну, це, коротше, всі нормально ставляться, всі люди, всі інтернет, сучасний темп життя, він змінив свідомість багатьох наших, нема тих кордонів, можливо, які були десь в моїх батьків і так далі, коли вони там бачились 5-10 років. Не те, щоб ми там підтримуємо тісні зв'язки, типу, але все окей. Хоча є десь якісь прірви, я їх відчуваю, культурні, зокрема, бекграунди, типу, навіть в тому, що слухають мої однокласники, живучи в Дубні, що слухаю я, чим живу, типу. Це якраз ті люди, яким дуже часто потрібно пояснювати, чому російське слухати не ок. Ну, на заході України з цим біда велика, типу. До речі, ну, раз ми про це говорили, я ж не можу тебе не спитати про цей свіженький скандал з ТОЕМ. Я думаю, це точно повз тебе не пройшло, бо срач стоїть до неба. Я от знову на це дивлюся. Я тоді написав, пам'ятаю, як людина, яка в років 14 Цоя всього прослухала, а потім я винайшов для себе гурт The Cure, і я якби зрозумів, що Цоя більше слухати не буду. Просто тому, що це не цікаво. І я от реально дивлюся, там такі стоїть, Цой би був хороший там. А у мене одразу асоціація, що Цой в місті Чечеріне в ДНР грає.
І поє там, типа, братішка, комбат! Там я, такий б голос. Я б не здивався, що чувак своєю присутністю легалізував свого часу би анексію Криму, якби був живий. Потім спокійно з Чечеріною і Прилєпіним в ДНР виступав. Про переміни попів би, так? Да, да, абсолютно. У них своє уявлення про переміни. От, тому не знаю. Ну, для мене це все чуже. А для мене чужий чому? Цей олдскульний русський рок, але я розумію цих людей. Типа моя юна. Це частина їхнього бекграунду. Оце те, що коли ми говоримо культурний код, ми не про національну чи етнічну ідентичність, а саме про соціальну ідентичність. То цей русський рок, він для багатьох українців частина юності, частина їхнього культурного коду. Ну, плюс вони для себе чітко знаходять аргументи. Людина померла, людина свого часу боролася проти системи. От мені це не цікаво, чисто за означенням мовним і культурним. От чому воно зайве, плюс, якщо вже з точки зору музичної говорити, ну це ж Кал Собак. Абсолютно. При всій повазі. Вторинний, здертий Кал Собак. От, який абсолютно не про якусь ідентичність, про щось оригінальне. Це просто те, що робила більшість радянських музикантів. Злизували західних якихось стандартів, канонів, або як Гребенщиков перекладали тексти. Хірню таку типу робили. Тому мене це ніколи не цікавило. Там було кілька артистів вже пізнішого покоління, які мені були, можливо, вайбом близькі. Але я не розумію, для чого вони нам зараз. Абсолютно. Для чого нам нести... Хоча б розуміти те, що оці чуваки з Вагнеру, з цієї всієї блядоти, яка там тусить собі, типу, вони, ну, мені цікаво би було подивитись в їхні плейлисти. Я впевнений, що там і Цой є, і всі інші. Друзі, ви хочете мати щось спільне? І з цими людьми, якщо цими спільними кумирами своїми, перестаньте. Не... До речі, позортись. Я зустрів, красива промова, виріж для тіктока. Серйозно, хороший. Я спеціально думаю, не буду нічого трендіть, щоб Серега вирізав, залили в тікточок, і там зразу мільйон переглядів, половина хейта, половина ета, і що краще, супер, робить. Ну, до речі, класну фразу хтось написав, здається, старих музикантів. Я забув хто, що типу, коли там був спорт, типу, чи драв Цой, значить, типу, свою музику з The Cure. Чувак пише, ні, не драв конкретно з The Cure. Він драв з того, яку платівку цього дня приносив Гребенщикову. От мені дуже сподобалося насправді цей аргумент, це хорошо сказано. З одного боку, шкода, це совкове ущербне покоління, типу, бо якийсь сегмент наших українських музикантів був такий самий обстановості, все те саме, бо залізна завіса, вся херня, типу, але з іншого боку, ну, давайте не чіпати оцю. Нам взагалі не актуально зараз, блін. Хочете покупатись в історії, покупайтесь в історії вусатого фанку нашого. Вон мова, мої колеги чудові, так, які в цій студії теж були. От, пожалуйста, копайтесь, друзі. Вони там так копаються цікаво, що прям, от покопайтесь, реально, є в чому, до речі. До речі, хотів тебе... І по фірмові, щоб все звучить. Ой, я взагалі їх великий фанат, вони там фірмачі прям взагалі красавчик. Тим більше барабанчик, Андрюха, ну коротше, мовчу, ладно. Це вже, да. Я, до речі, хотів тебе спитати, от з твоєї точки зору. Ну, я думаю, ні, ну ви, звісно, ти людина, яка завжди вперед, так би мовити, дивилася в тренди і так далі, але от... Як тобі здається, от те, що зараз різко так виникла цікавість до цієї музики, то те, що, наприклад, вибач, у згаданих тобою тінейджерів, реально Іва Бобл зараз, типу, і Степан Гіга, це, ну, типу, я не знаю, як це називати. Вже все, вже закінчилося. Вже закінчилося, так? Це постіронія. Це постіронія, тобто це не всерйоз? Ні, вже на їхні концерти ніхто не ходить, все потрендилось в тіктоці. Ну, тобто, ходять ті, хто ходили, можливо, наші мами, там, бабусі. А ти реально десь рік тривало, да, десь? Да, можливо, я там не відраховував. Це так зараз працює TikTok. TikTok дуже легко виносить на гребінь таких артистів і дуже швидко їх забуває. Навіть не знаю, а вони вже реально подумали, що вони спіймали хвилю, прикинь, 15-літні підлітки почали ходити. Але вони, думаю, заробили за цей час нормально, тому це добре. Ну, а окей, ладно, це, звісно, гек, але я при цьому, я ж бачу, що дійсно у людей дуже велика цікавість. Це просто люди корені шукають, грубо кажучи, зрозуміло. На чому ґрунтується музика, я не знаю, намагаються якусь історичну тяглість музичну вибудувати? Ні, я думаю, це зумовлено саме війною, зумовлено хайпом на українське. Ми вже щось схоже переживали в 14-15-му, якщо ти пам'ятаєш. Тоді не таке глибоке було. Ні, не так глибоко, але дуже різко. Прям бум, пішов по кількості проєктів, я дуже добре пам'ятаю. Я дуже пам'ятаю,
в тому році кількість заявок на Бандерштат, якщо до того там 200-300 було, то за ці два роки 600-700 заявок за рік проходило на фестиваль. От і зараз щось схоже, тільки, звісно, набагато глибинніше, бо ракети змушують нас глибше зариватися в свою ідентичність. Ну, а багатьох дійсно зможує шукати оці лінії розмежування, типу культурні, зокрема, хочеш, не хочеш, типу, от. Тому все це закономірно, але хочеться сподіватися, навіть в контексті так званого байрактар-попу, джавелін-кору. Байрактарщина. Байрактарщина, ну, що вся ця кількість, вся ця навала породить якість. Ну, воно так працює дуже часто, і сподіваюся, ми не будемо винятком. А 14-й породило? Що-що? От 14-15 рік породив? Ну, можливо, можливо. Просто, просто виник дуже потужний сегмент інді-музики, а інді-музика в нас зазвичай працює без продюсерів, без відповідної інфраструктури, і дуже багато тих артистів, які тоді виникли, їх вже навіть не існує як проекти. Але знову-таки, дуже класно після того періоду, там ті ж Вівен Морд закріпилися, один в каное десь в ті роки, на мій погляд, вийшли. Жадан вистрілив десь після того за кілька років, саме як музикант маю на увазі, типу, от Онука, там інші якісь проекти, кстати, да, які Онука. Все більше там. Джамала на абсолютно інший рівень, якщо це про поп-музику говорити, десь в той період перейшла. От, ну, звісно, там було ще Євробачення, типу, який перевів інший статус. Ну, відбувалося, але були величезний сегмент інді-музики, який приходить на наш ринок без грошей, він вже став частиною історії. Так це, на жаль, працює. Або ти знаходиш ресурси. Але зараз це ще в більших масштабах. Зараз виникло просто якесь офігенсько величезне музичне поле TikTok, саме зумер року, зумер попу. Я постійно нові імена відкриваю, там хто там структура щастя, артилерія, скажи щось погане, там марний. Назва, дуже багато перше артистів. Перше чую все, що ти кажеш. Чесно. Я сам, я, розумієш, я вже їх стикався з ними на тому моменті, коли вони вже зали повні збирали. Офігеть, клас. Тисячні зали. Дай Бог, дай і Бог. Мільйони переглядів в тіктоках і всьому іншому. Я вже старичок. На одній з таких тусовок в цьому, в клоузері, до мене підходить от такий 15-річний, 16-річний, і каже, ти знаєш, моя мама твою тишу слухає. І що, от що ти відчув це? Ні. От зараз я знову лишу вірю собі. Що ти відчув цей момент? Скажи, не по собі стало, скажу щось. Я свої 35 відчув як 58. Але це класно, що вже винес вже фіолету кінець кінцем 12 чи 13 років, от, і виросло ще кілька поколінь музикантів, і це круто. Єдине, що для мене дуже важливо, щоб не сталося як в 14-15-му, щоб не відбувся спад і оце, бо тоді, пам'ятаєш, все пам'ятаю. Дуже різко, активізм. Російських артистів. Два роки, дивлюся, вже City Light Busty висять по бульвару Шевченка і Хрещатку. Да? What the fuck? Да. Ну, я розумію, що тут межа вже зовсім інша перейдена, і дуже хочеться сподіватися, що цього не буде, але я не вірю в це. На жаль, впевнений, що... Не вірю. Не вірю. Я впевнений, що знайдуться варіанти, як притягнути хороших, нехороших русських, знайдуться адвокати їхні хороші. Більше того, це найгірше. Знайдуться ті, хто будуть солдаути робити, люди, які будуть голосувати квитком і гривнею за концерти цих виконавців. Ну, бо розумієш, що би було класно насправді в ситуації з Лободою, з іншими там манкуртами. Було би класно, щоб не активісти впрягались, було би класно, що оголосили концерти, ніхто не купує квитки. От що би було класно. Щоб суспільство давало оцінку цим артистам, але суспільство купує квитки на концерти цих артистів, солдаути майже всюди і завжди. Тобто от Баста приїде, не дай Бог, там в Київ. Ну, через за Басту рік... я не знаю там точно, типу, ну, якісь інші там артисти, не знаю. Ну, Полюбе, я думаю, якісь Noise MC, там всі інші будуть приїжджати. Не то, що я там щось маю проти них, типу, мені просто вони не цікаві зараз в культурному просторі нашому державному, але я впевнений, що їх будуть привозити. Якихось інших умовно хороших русських. Мрачело якесь виходить, реально, знаєш. Ну, побач, згадаєш моє слово, Богдан. Та я вірю, Сергію, я якраз... Ну, звісно, що якщо це все затягнеться на 2, 5, 7 років, бо я не можу давати оцінок глибинних, ґрунтовних, то, звісно, це все відтермінується. Але якщо воно не зникає з плейлистів українців, воно знайде спосіб бути частиною нашого ринку тоді. Побачиш. Прекрасно. Я просто от не можу зрозуміти, ну, тобто, це питання мови. Тобто, поки люди говорять російською, вони будуть слухати російські. Так, і... так, все правильно.
Ну, тоді це наш просто плюс якийсь... Плюс є ще інший момент. В дуже багатьох людей, які слухали багато років російську музику, навіть сучасну, актуальну, є момент несприйняття української. Нема серйозності в сприйнятті гравців, ринку, якогось стилю. Тобто українською чому це багато сіння? Років, да, вже типу, абсолютно буяв російський хіп-хоп ринок, а в нас майже нічого не було. У нас реп це андеграунди були, до появи якихось Калушів, Альони Альони, які вивели в комерційну площину цей жанр. Угу. Ну це умовний насправді хіп-хоп і реп, але тим не менше, інше це тим, площина та. Типу, багато хто не сприймав це все, це не стильно, це не той рівень гедонізму, не, да, не одне і інше. Типу, і це досі зберігається. Типу. Ну, в нас є цей нюанс, це ще інше філософське питання, що в нас, хоча зараз це все змінюється, нішово багато не, що не закрито. У нас є просто якась така біда, ми в якійсь розмові, здається, вже з тобою говорили, що для тінейджерів дуже мало музики, да, реально відірваної. Так зараз від з'являється, повчаль, від... Гаузени, там, я бачу там, ну хоча це не супер. Це нішова артова інді-музика, ти що, Богдан? Ну я просто бачу, як вони в Києві я хочу, і... я говорю зараз, не хочу порівнювати з Русньою, нахрен вони мені впали, але я говорю про чуваків рівня там якоїсь такого екстравертизму провокативного а-ля Моргенштерна, Фейса і так далі. Вже напівмертвих героїв їхньої сцени. Отаких ідолів, поп-ідолів, кумирів. Ну, ти ідолів... уявляєш собі, що в нас такий зараз виконавець от під час війни би був? Ні, не зараз, але де вони були до війни, тип. Тобто, розумієш, в нас проблема в тому, наш консерватизм український, чи якась моральна площина нашого мислення артистів, що ми всі, от, яка пред'ява найбільше прилітала Альоні Альоні за час її кар'єри? Ні. А що? Ні, прилітало то, що вона постійно займається повчальництвом. А, да, реп цим не займається, реп не моралізує. Ну, десь, можливо, десь щось якось. Реп – це про правду, це про голос вулиць, це про бунтівливий дух, про ще якісь речі безцензурні. Там красиві текстики, приглажені, ставай кращим, роби лім. Ну, це ок все. Але оцього всього не вистачає. Молодь не реагує на таке, це не тригерить її. Ну, ти казав, коли це, її не. Повчають і розказують, як бути правильним і неправильним. Це саме в нас в рок-музиці присутнє. Mm-hmm. І це поза контекстом війни, це взагалі про розвиток нашої музики. Тобто все от таке протестне в нас на рівні андеграунду інді-музики. Тобто, Назар, не стають в нас от такі якісь особистості героями музичними національного масштабу. Війна щось міняє оця велика в цьому чи ні? Ну, щось, можливо, міняє, бо я бачу, типу, знову-таки, оцю зумер-тусовку музикантів. Вони зараз поки тисячні зали збирають, але я не знаю, що буде за 3-5 років. Що вони виростуть, в кого вони виростуть, які вони наративи будуть нести молоді. Але я би хотів, щоб це були не наративи з ненормативною лексикою, наративи скандальні. Та супер. Тобто, от я хотів би це бачити, і за це я наших зумерів люблю. Якщо ми вже проводимо паралелі ну, з тим, до речі, поколінням, яке ми вже кілька разів сьогодні згадували, ну, називаємо умовних бебі-бумерів, тобто там Rolling Stones і Beatles і так далі, це нам зараз здається, що це ТТТ, а на той момент це було капець, який був виклик на суспільній моралі, коли Елвіс Преслі виходив і срака й махав. Як це так? Чи є в нас хтось один з таких музикантів? А тут, я тобі скажу, ти краще в цьому розбираєшся. Немає, я знаю, що немає. Це було ну, риторичне питання. Ні, серед цих вони є, але це все рівень клубів і рівень поки що тусовочних, тіктокчних двіжух. Так, а зараз тікток важливіший, ніж... Ну, а які от зараз є платформи для донесення музичного контенту? Ну, тобто, все там, всякі там телеки, радіо забуть. Ні, я маю на увазі, що... Немає доступу до там умовно стадіонів, там великих екранів, чого всього. А що таке стало... великий екран зараз? От поясни. Ні, ну да, в принципі, телебачення воно втрачає вже. Так, да, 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 да. Я згоден. Ну телебачення до. Ну, а хто тобі заважає зробити кліп ютубчики там чи в цьому, і, пожалуйста, і будеш мати 3 мільйони. Мова радше про рівень якоїсь популярності. Щоб це, ну, мов, бо зараз я говорю про нішевих артистів. Так, да, тисячний клуб збирають, да, в тіктоці популярний і так далі, але якщо на вулиці запитати одного, третього, п'ятого, ніхто цих імен знати не буде. Я радше про це. Просто я використав старі якісь маркери, там, знаєш, телебачення, там все інше. Але знову це питання часу, бо це проекти, яким по кілька років і музикантам цим по 17, 18, 19, mm-hmm. розумієш? Це ж треба ще бути як Сергій Мартинюк, який цим займається з 2007 року. Саратись. Ну, з фіолетом з 2009-го, але... Ну, ти ж 7-го року, я пам'ятаю, займаєшся музлом десь. Ну, там ще якісь інші проекти, ну, менше з тим, коротше. От, до речі, переходячи на тебе, от яка,
як би сказати, формула такої творчої довготривалості. Ну, от що ти не кинув це. Я на кожному інтерв'ю тобі задаю це питання, але це важливо, просто раптом на нас подивиться, я певний, хтось, хто зараз такий думає, та ну нафіг, взагалі я нічого не вигрібаю. Ну от подивіться, він же вигрібає. Я вигрібаю, але я розумію, що 7 років тому я собі ставив за мету зібрати НСК Олімпійський. У мене вже таких мрій немає. То я вже після війни? Приспустився загалом. А після війни? Ну, можливо. Я поки що не думаю, я перестав про це думати, типу. От тому ти його і збереш? Можливо, неважливо. Важливо. Я системний чувак. Я прийшов в музику з громадської тусовки. Я займався громадсько-політичною діяльністю. Я завжди жив із нотатником, де попри якусь свою... У мене достатньо анархічне мислення, типу, я був правих тусовках і так далі, мене там завжди якимсь анархо-ліваком в правих тусовках вважали, типу. От, але це через спосіб життя. І я звик до будь-якого проєкту в своєму житті, музика, це видання релізу і так далі, mm-hmm. підходити комплексно. Тобто, якщо я видаю кліп, я хочу розуміти, хто його буде слухати, як ми будемо його доносити до людей, де він буде крутитись і так далі. От я так жив, я намагався все це вносити, момент плановості, жити від релізу до релізу, не наобум, бо дуже багато музикантів з Луцька, з якими починали, вже по 5-7 років не займаються музикою. Тобто цим людям, вони хоч це фірмові абсолютно музиканти, типу, але їм бракнуло розуміння того, що з цим робити, заробляти, не заробляти цим, не готовність ризикувати, бо я був готовий 2-3 роки вкладати. Підряд, щоб потім зараз, наприклад, коли був коронавірус, коли війна і нема достатньої кількості концертів, щоб я стабільно отримав гроші стрімінгів. Гроші достатні для того, щоб нормально абсолютно жити, щоб донатити нормально, от, і так далі. Але це роки роботи. І це ті роки, коли я нічого не заробляв. Власне. Коли ми заробляли тільки десь якісь маленькі гонорарчики з концертів, і коли на кожен наступний запис, на кожне все, я або десь позичав гроші, або там якісь складені вже були не потрачені на якісь нові шмотки на сцену вийти і так далі. Все це результат системної роботи. Я думаю, музиканти з роками, з досвідом розуміють, як це все працює. Типу, бо дуже завжди в кожному колективі має хтось бути прагматичніший, меркантильніший, так би мовити. Типу, бо здається, музика це тусовка, гедонізм, там відпочити. Але це так не працює, друзі. Бо за кожним кроком музиканта стоїть певний бюджет. І без цього бюджету цього кроку не буде. Треба це розуміти. Типу. До речі, хотів спитати ще одне болюче питання. У нас не так багато часу залишилося для цієї нашої, так би мовити, відеоверсії бесіди, але от дуже болюче питання, яке завжди перед нами стояло, це історія тим, що у нас ці московські центри, там в Москві сиділи всі великі записувачі компанії, лейбли, стрімінги і так далі. Тепер сталася зміна. Вони звідти поїхали. Чи це щось змінило для українських музикантів? Понятно, що зараз тут Universal Music не відкриється під час війни в Києві, це очевидно. Але, наприклад, якщо раніше він менеджерився з Москви, то тепер, наприклад, він менеджерився там, умовно, з Варшави чи з Праги. Що це змінює для нас? І взагалі, що з вливанням української музики в європейський ринок? Ну, з першим, мені здається, що для українського музиканта дуже важливо присутність українських офісів, будь-яких дистриб'юторів, лейблів і так далі. Бо саме ці офіси дають можливість молодим, зокрема молодим українським артистам, потрапляти в різні плейлисти. А ці плейлисти, хто там не знав, це дуже часто відсотків 60-70 стрімінгових прибутків для групи. І саме куратори цих плейлистів українських лейблів роблять можливим, щоб група, яка тільки починає, бо коли ти відома, ти і так вже в ті плейлисти потрапляєш, маєш вихід на слухача. Тому це от важливо. Що стосується виходу за кордон, тут хрін його знає. Ми просто належимо до того сегменту українських музикантів, які, я так називаю, текстоцентричні, і нам дуже важко там виходити на закордонного слухача, як такого, тобто хіба на українців, які за кордоном. Ну, от тепер яке коло відкривається широке, да? Так, от. Тому мені тут важко сказати, але я постійно зустрічаю в стрічці з кола промоутерів українських людей, які везуть пули українських груп молодих, шоукейси за кордоном, десь якісь точково підписуються договори, розклади. Не знаю, в яких це масштабах, бо це знову-таки все інді-сегмент. Тобто це навіть не Калуш, який там виграв Євробачення, який
під час туру свого за кордоном збирав якусь кількість іноземців. Ну, да. Бо їм справді було цікаво, типу, бо музика така, в нас все, що побудоване на фолком, на фолковій основі, воно має інтерес з боку європейців, американців, ну, да. Не тільки діаспорян наших або тимчасово переміщених осіб. От, тому так. Але мені насправді важко з цим що парувати, типу, єдине, що... До Ліпи у нас свої поки що немає. Так, да, немає. Немає і не буде найближчим часом, бо попри всю концептуальність і якість нашої музики, але ми поки в конкуренції, в плані трендів програємо. Ми все наздоганяємо, типу. Все наздоганяємо. Ну, щастя, взагалі, як рік, понятно. Півтора, типу, з одного боку, наче швидко ловиш якийсь вайб, там, якийсь поп-артист, але поки вони зроблять одне, третє, там вже зовсім інші тренди пішли. От. Ну, але... Я над цим не парюся. Це, мабуть, якихось мейджор-поп-артистів стосується. Я про це менше думаю. Типу, я взагалі мислю в масштабах реалізації в межах України. І завжди мислив. У мене ніколи не було амбіцій, чесно скажу, десь за кордон. Типу, напевно, ми зовсім іншу музику робили, якби мали на меті от таким займатися. Типу. Ну і наскільки я розумію, от цей рік, от ми з тобою говорили якраз минулому липні, якщо мені пам'ять не зраджує, пройшов майже 10 місяців пройшло, да? Вже певні можна зробити висновки, що цей от якраз тоді якраз хвиля була найбільшої такої цікавості до України, Євробачення. Плюс тренд, ясно, велика війна тільки почалася, там кілька місяців, всі цікавилися. Багато артистів проїхалися Європою. Я так розумію, що зараз ця хвиля вже вщухла. Тобто, просто за те, що ти український артист, тебе на концерт вже ніхто не прийде. Я правильно розумію? Ну, суттєво менше ходять, але на це є об'єктивні причини з виїздом за кордон. Ні, ну то взагалі окрема історія, це само собою. Ну, от, але їздять, от буквально сьогодні там дивився Друга Ріка турить Європою, і дивлюсь, ну це концерти не клубні, це вони просто виступають на центральній площі там Варшави умовно, але дивився просто відео з Варшави, було вся площа забита людьми. Ну там скільки українців зараз. Ну так, так, але менше з тим. Тобто все це присутнє, просто справді... Через причини, які ми знаємо, величезна кількість гуртів виїжджати не мають більше змоги, бо не всі музиканти в поряді документи там з військкоматів, з усім іншим. От тому так. Але справді хвиля минула, і хвиля минула в контексті взагалі інтересу до ситуації України. У мене ж є дуже багато знайомих, які вже багато років живуть за кордоном, вони виїхали після 24 лютого. Буквально недавно знайомою з Нідерландів спілкувався, каже, якщо там в перші місяці після 24-го в пресі місцевій, в новинах Україна завжди фігурувала, зараз якраз в тиждень десь з'явиться інформація про... події в Україні, і то щось таке вже... Ну, зараз знову почалася хвиля, це я тобі вже... Можливо, можливо, не кажу, я не відслідковую. Але ми ж про тому культуру сфери. Ну, і тут, відповідно, інтерес впав. Плюс на всі ці концерти ж українці в більшості ходили, багато українців повернулося. Це ти теж знаєш. Ну, типу, я чесно тобі скажу, це взагалі найбільш загадкове питання. Скільки українців зараз перебуває за кордоном, тому що оцінки дуже різні. Ну, тобто, є європейські оцінки, що у нас біженцями оформлено 6-4,7 мільйона людей. Серйозно? Да. По всій Європі. 4,6-4,7 мільйона. Це пізніше після 24-го. Да, це офіційні дані Євросоюзу зараз. Цікаво. От зараз. Потім нещодавно Інститут майбутнього от буквально кілька тижнів тому видало дослідження, де заявило, що за кордоном 8 мільйонів людей. Угу. Є дані прикордонслужби, але прикордонслужба – це взагалі ні про що, тому що ця історія виїхав, заїхав, ну і що? Ми ж не знаємо, де ця людина далі перебувала, розумієш? Тому мені насправді здається, це найбільш релевантними саме дані Євросоюзу. Чому? Тому що це те дані, де людина офіційно оформилась біженцем. Відповідно, вона прикріплена з документами, там, і так далі. І це більш-менш корелюється. І це актуальні зараз цифри. Абсолютно. Це дані на травень місяць. То я не думаю, що зараз за місяць там якісь супервеликі зміни сталися по великому рахунку. Тобто, ну, значить, населення України зараз десь 32-33 мільйона тут. Я би так рахував. Але от є дані, що 28. Я не знаю, чесно скажу, мені складно судити, але... Ну, ладно, це ми таке. Я в будь-якому разі побажаю, що де б не жили українці, вони слухали українську музику. Тобі бажаю дуже, щоб обов'язково ти зібрав НЦК Олімпійський. Щоб РХЧП виступило тебе на розігріві. Чому РХЧП? Хай буде РХЧП. Хорошо. Головне, щоб вони не боялися приїхати сюди. Так, приїдуть. А, до речі, от хто б мав би виступити тебе на розігріві? Як я би, якщо... Ну, не світових. Я би, якби от робив там умовно наступному році НСК Олімпійський, я би підтягнув цілий пул молодих українських артистів. От я дуже сентиментальний в цьому плані. Я поясню, чому. Були роки, вже закінчуючи... 11, 12, 13, коли ми писали 100 там листів на радіо, на якісь фестивалі, всім
було. Молода група ще й з Луцька. Це, як виявилось, це для багатьох, особливо в Києві, важило, що ти з Луцька. А, срака світа. Тебе навіть серйозно не сприймали, що ти хтось щось. Типу, прорватися колись було неможливо. Ну, соцмережі зовсім інший рівень всього був. Які стрімінги, які все. Типу. Ага. От я намагаюся, в нас дуже часто в турах виступають молоді гурти на саппорті, 20-30 хвилин. Але я, це круто. Та, на Бандерштаті я завжди намагався робити сцени для молодих гуртів. Одна, да, друга, типу, все. От. І я би так само запросив би кілька тих банд, які, на мій погляд, варті того, щоб їх почуло НСК Олімпійський. От і все. А закордонний без нас розбереться. От, бажаю тобі, щоб це сталося. А ви, друзі, маєте на цей концерт прийти. Обов'язково. Сергій Мартинюк, музикант, письменник, поет, організатор і людина з нотатником. Во! Я так тепер буду підписати. Людина з нотатником. Дякую, що дивились. Хай у вас все буде добре. До зустрічі.